панихиду в честь жертв Голодомору, відслужить настоятель церкви храму святого великомученика Георгія Переможця Ярослав Кислашко. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилує нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилує нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Синові, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконие наші, святий, завітай до нас, ісцели немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Самі душі раби Твої, час і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна є Діво, що Бога всі мені породила. Душу рабів Божих, заморених голубами і репресами, нехай спаса і помили, бо він владий і чоловіка любить. Рабам Твоїм, захатованим голодомором і в репресіях, і сотвори їм вічна пам'ять. Шановні друзі, ми зібралися сьогодні біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору, щоб уковічити пам'ять тих, хто прийняв мученицьку смерть в 1932-1933 роках. Мітинг шанування пам'яті жертв Голодомору на Україні оголошується відкритим. Доброго дня. Дійсно, мешканці міста Вишневу, запрошені, гості, колеги. Ми вже не перший рік збираємося, і кожен раз дізнається щось нове і нове, тому що починає цікавитися. В школі нам такого не викладали. Говорили, що все було гарно, відповідно, прийшли, захопили, і у всіх нас купило щастя. А яким чином це все відбувалося за цей проміжок від 17-го, по крайній мірі, там, до 41-го років, коли в більшості ваші батьки, там, кого батьки, кого діди, бабусі, вони вже якось цей період життя в більшості намагалися забути, тому що це той період, який просто згадувати не то, що без суму, без якоїсь, вже можна сказати, істерики неможливо. У мене, що мама, що батько, вони з багатодітних сімей, і відповідно вже їхні батьки, вони відчули це на собі в більшості. І знаєте, коли я почав задавати собі питання з приводу того, а чому це відбулося саме в Україні, такий жах? Ну вже, в принципі, аналізуючи і розуміючи те, що прочитав, що почув,
Ти розумієш, що той волюлюбивий народ, який був, яким чином його затоптати іншим, просто його неможливо було зробити. Просто штучно зробити в такій країні, яка на сьогоднішній момент, там, по підрахункам, налічує 60% всього чорнозему в Європі, і відповідно, що в ній цю землю, що не кинь, воно буде рости, і що сотні тисяч людей полягло, це, ну, взагалі це нонсенс. В будь-якому випадку це неможливо було якимось чином без такого, скажімо, штучно створеного голоду взагалі, ну, просто навіть представити. Ви знаєте, нещодавно також прочитав, знаєте, от дійсно саме, що дуже сумом сприймається, це таке поняття, як жіночі бунти. Я взагалі, знаєте, завжди у нас якось чоловіки, рушійна сила, вони майже всі незадоволені в той же самий момент, і вони намагаються щось там зламати, під себе щось перекрутити. І ти вчитуєшся в це, чому це відбулося, це якраз той період 29-й, 30-й, 31-й роки, це майже вся Україна, там на той момент і Кубань, це в більшості, там 80% українців проживало, це козаки і все інше, жіночі, там південь України, жінкам просто... Ви знаєте, це, певно, вони вже десь на підсознательному рівні вони відчували те, що йде загроза. Бо в них, ну, що материнське серце, воно ніколи, майже ніколи, ну, не може обманювати. І вони, ці жінки, відповідно, вже там чоловіки там уходили в ліса, там щось супротив якісь чинили, а жінки просто бунтували, забирали свої корів, бо вони розуміли, яким чином викормити тих дітей, вони розуміли, що, в принципі, це вже... має прийти якийсь жах. І безліч тих жінок було розстріляно, безліч загнано до Сибіру, але в той же самий момент я зрозумів, що довести жінку до того, коли вона розуміє, перше, в першу чергу, вона берегиня того очага, який є, і що вона з хати не вийде, бо там діти, його потрібно берегти. І якщо жінки вже бунтували, то ми вже розуміємо, що це вже, скажімо так, якась межа невозврата якась могла б підходила. Тому, я ще раз кажу, якось недооцінити те, що сталося, ну, майже неможливо. Це дійсно, це був геноцид відносно українського народу, відносно всіх українців. Дійсно, багато і в інших республіках це відбувалося тих на той момент, але дійсно, стосовно українського народу, так до влади приходити не можна. Просто це ніяким чином не вкладається в голову. Давайте будемо в першу чергу надіятися на те, що такого більше в житті не має відбутися. І ми все маємо зробити задля того, щоб такого не було. Вічна слава дійсно цим людям, нашим землякам, нашим дідам, прадідам. І будемо молитися за те, щоб такого більше не відбулося. Дякую. Треба говорити про минуле задля майбутнього. Безпам'ятність породжує бездуховність, а вона роз'їдає тіло і душу нації. І хочеться подякувати всім, хто шукає правду історії в цьому житті. До мікрофону запрошується голова Києво-Святошинського районного товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, депутат Вишневої міської ради Донець Валентина Петрівна. Шановна громада, сьогодні моя вітчизна в траурі. Сьогодні в траурі весь український народ. Скорбота за найріднішими. Прабабусів і прадідусів, за дідів і бабусь, за наших матерів і батьків, за внуків, за дітей і ненароджених. І це велике горе. Дуже важливо, щоб ми знали, що причиною такої стало трагедії українського народу. Адже нам демографи говорять про те, що якби у нас на території України не було війн, починаючи від татарсько-монгольського нашестя,
розбиття козацької держави, знищення козацької держави, національно-визвольних рухів 18-19 століття, не було б Другої світової війни та інших подій, на нашій би території, в нашій державі сьогодні було б до 88 мільйонів населення. Але сьогодні ми бачимо, що саме отаким історичним трагедіям кількість населення була після Голодомору 32-33 та ще 47-х років дуже мала. І ще зараз бачимо, що кількість населення вже по інших причинах, але це теж трагедія для нашого народу, яка зменшується і зменшується. Нас хотіли знищити, українців, бо ми є нація дуже розумною, дуже мудрою. І дуже важливо, що у ментальності характеру нашої нації є прагнення до волі, свобода вибору. Це найбільше, починаючи, всі ми знаємо історію ще за київських часів. І це хотіли цей мудрий, гарний народ, його просто хотіли знищити. Та знищили життя наших українців і не знищили нашої свободи. Ми сьогодні бачимо, наскільки ми є прикладом і, скажімо, якимось еліксіром, можливо, навіть сказати, і для інших сусідніх держав, які бачать, наскільки ми можемо добиватися свого права. Лише одне, ми ніколи не можемо до кінця закінчити ту справу, яку ми починаємо на революціях. Якщо повернутися до трагедії 1932-33 років, то як нам говорять, що майже щохвилини на Україні вмирало 23 людини, а за добу це було від 120 до 130 тисяч наших українців. Це дуже велика трагедія. І якраз є з родини тієї, яка у Голодоморі втратила найрідніших. Це моя прабабуся Наталка і прадідусь Артем, які на той час жили у селі Любча Ставищанського району, та їхніх сестер. Одна з сестер дуже просила, як моя бабуся Федора розповідала, і навіть це вже я ходила в 10 клас, це були 70-ті роки. Розповідала, бо інколи ж ми як молоді, як і ми зараз сучасне покоління, десь хліба кусочок не доїмо, десь викинемо цей хліб. І вона все вчила, що я тебе дуже прошу, вас внуків, щоб ви берегли цей хліб, не кидайте, бо ми таке пережили під час Голодомору. І ще розповідала про те, що її рідня сестра в цьому ж селі Любча говорила, що вмирала дитина її під хатою. Вона виповзла мати і каже до моєї бабусі, я тебе дуже прошу, відріж від неї, хоч що-небудь відріж, дай мені. Вона каже, та це ж дуже ж юстимо, дуже гріх великий. Вона каже, я хочу їсти, я хочу жити, а вона вже не виживе. Люди пухли, страшне розповідала, але разом із тим казала весь час, будь обережна, нікому не говори. І більше нічого не пояснювала. Ще люди до 70-х років, які жили в радянській системі, боялись розповідати всю правду про таку трагедію українського народу. І, звичайно, що я в душі мені якби боляче, але я сьогодні і радію від того, що наша громада міста Вишневу, як і тисячі громад по всій Україні, сьогодні прийшли і вшанували пам'ять своїх рідних саме на цьому місці, біля цієї церкви, яка завжди теж сповідує правильні українські цінності, християнські цінності і проповідує історію нашого народу. І я всім дуже вдячна. Звичайно, світ завжди, коли ми говоримо про значення, то ми маємо завжди засуджувати тих, хто привів до цієї трагедії. А той, хто привів до цієї трагедії, то вони є сьогодні на нашій землі. Вони сьогодні зазіхнули на нашу свободу, на те, що ми прагнули до європейських цінностей і до Європейського Союзу. І це дуже образливо. А вони вважали, і ми дехто сьогодні вважаємо, що вони наші брати. Я так думаю, що ми повинні бути більш гордішими і бути прямолінійними. Бо і сьогодні говорять, та ми ж таки були друзі за цей безвізовий режим.
Ми ж таки ж були друзі, а тепер що? Так це ж не ми в цьому винні. До нас ворог прийшов на нашу землю. Він кожного разу, кожного дня вбиває наших героїв, які там оберігають нашу батьківщину. І звичайно, що їм ніколи не буде прощення. Так як немає прощення іншим лідерам тоталітарного режиму, прикладу Сербії, де на тому тижні людину теж засуджена була міжнародним трибуналом до того, що виробляли вони в Сербії. Шановна громадо, ми повинні завжди пам'ятати про цю біду, знати свою історію і не прощати. Хоч у Біблії написано, що ми маємо прощати, але я вважаю, що оця пам'ять завжди повинна бути при нас, хто нами керував і хто керує, і хто хотів би знову забрати Україну у своє лоно. Хотілося б наостаток сказати, що та країна, з якої почались репресії і знищення української нації навмисно, і що є геноцидом українського народу, а це визнало, на жаль, на сьогодні на міжнародному рівні лише 23 країни, сьогодні продовжує будувати над своїй території і Криму пам'ятники Івану Грозному, Олександру ІІ, Петру І, Катерині ІІ, які знищували наш український народ. Ганьба цій країні! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Вічна пам'ять всім, хто загинув невинно убієнним за нашу свободу. Слава Україні! Слово надається Олені Вікторівні Коломієць, кандидату філологічних наук, доценту Університету Україна. Шановні вишнівчани, справді сьогодні дуже важливо пам'ятати цей день і вшановувати його, але не тільки сьогодні. Ця пам'ять, яка дозволяє нам не забувати уроки історії. Я, як літературознавець, вперше почула це із творів літератури, з письменників нашої еміграційної літератури. Ви знаєте, що до 91-го року ні в школі нам про це не говорили. Ніхто не знав навіть, що це було геноцидом. А письменники, які свого часу змушені були поїхати з України і були свідками того часу, про це написали. І ці твори до нас прийшли вже після 90-х років. Ми студентами вперше відкривали для себе ці сторінки. І повірте, це було таке жахливе відкриття, що було важко читати ці тексти. Олас Самчук, роман «Марія». Євген Барка, Василь Барка, роман «Жовтий князь». І це ті перші твори, які засвідчили цю трагедію. Але не закінчується це відкриття. От у мене книжка ще однієї письменниці Ольги Мак «Каміння під косою». Я дві хвилинки візьму вашої уваги, щоб просто ви зрозуміли, людина, яка сама пережила, як вона про це написала. Столиця України тхнула трупом, хоч правні її жителі очайдушно і жорстоко боролись за своє існування. В одних дні минали на роботі, в других – по чергах, біля крамниць, біля розподілень пального, біля трамвайних зупинок або в державних установах. Ці люди завжди спішили, були сердиті, скрізь лаялися, проклинали владу і ненавиділи кожного, хто стояв у черзі попереду, як свого найгіршого ворога. Але були ще і люди, які не мали карток, і тому не товпились біля крамниці. Вони не мали хат, і пальне було їм не потрібне. Вони не мали куди їхати, і тому не штурмували переповнених трамваїв. А з державою у них були такі попсовані взаємини, що від різних установ їм треба було триматися якнайдалі. Коротше кажучи, це були розкуркулені саботажники колгоспного будівництва, вороги радянської влади, а популярно – голодаючі. І хоч у цей рік вони становили загальне тло і надавали містові його виключного і неповторного образу, хоч саме від них місто тхнуло трупом, їх було якнайменше чути. Голодаючі були смирні, боязкі, упокорені.
тинялися по вулицях, або сиділи попід мурами і парканами, тихенько, несміливо простягали руки по милостиню і мовчки вмирали тисячами. Зникали з цього світу так, як зникають тіни в темноті, як сліди на піску під подумовою Боровію, як луна розпачливого смертельного зойку в скелястих горах. Вимирали. І не дивно було, що вмирали, але дивно було, що ще жили. Ми з студентами вчора проводили в себе в університеті таку акцію, запали свічку. При вході, коли всі йшли ще на заняття, запропонували кожному взяти свічку і поставити перед іконою Божої Матері в пам'ять всіх, хто загинув у ці страшні роки. Тому, я думаю, поки живе ця пам'ять, поки ми будемо цю пам'ять берегти, наш народ не буде змушений повторювати ці трагедії. Адже поки живе пам'ять, живе і майбутнє. Слава Україні! Виступ я хочу розпочати словами Андрея Шептицького, великого духовного і національного просвітителя. Народи винародовлюються не так під впливом політичного натиску, як під впливом вищості чужої культури і нищості власної. Коли якийсь народ має ще високу живу власну культуру з відповідною внутрішньою силою, то політичний натиск викликає внутрішню реакцію і збільшує національну свідомість. Коли ж ні, то гноблений народ піддається чужій культурі та враз і винародовлюється. І те, що наш народ, як за словом Шептицького, не винародився, це свідчення того, що в нас є цей дух національної свідомості, дух нації. Дух, який не підвладний ніяким силам ворожим, ніяким танкам, ніяким кулеметам, ніяким навіть атомній зброї. Це дух, який береже націю. Це дух свідомості. І цей дух збільшується, коли ми шануємо пам'ять. Пам'ять всіх борців за волю України, пам'ять невинних жертв. Не для помсти ми пам'ять відкрили, не для помсти в нас пам'ять живе, а для того, щоб хрест на могилах встановило потомство нове. Щоб не плакали зорі у небі, щоб у серці не згасла свіча, пам'ятати до віку нам треба, що лиш правда життя звелича. І ця правда нам сьогодні дає силу і мужність бути народом. Тож пам'ятаємо, слава Україні і слава нації. До мікрофону запрошується вишнівський поет Валентин Лямічев. Вишнівчани, сказано вже багато про Голодомор 32-33 року. А я б хотів згадати іще один Голодомор 47-го року. Я не пам'ятаю тих років, а 47-й рік я пам'ятаю. Сльоза спадає, як згадаю, дитинство в рідному селі, і хліб з гіркого короваю моєї рідної землі. Мене сусідські діти брали в полях збирати колоски, а там обіжчики чекали, бездушні, люті, як вовки. На нас, як звірів, полювали, ловили та вели сільраду, де протоколами лякали в чаду гіркого самосаду. На ніч до льоху замикали, а вранці кликали батьків, де протоколами, звичайно, останні брали в кріпаки. В той час, як ми голодували, жили не краще кріпаків. На захід потяг існували, везли хліби з наших ланів. В Європі людям не казали про мор в голодній Україні, що в селах люди помирали, вмирали людяни в людині. Ми після страшної війни, діти, щоб збирати колосочки по ночах,
сходили, щоб торбинку назбирати. Казалось би, народ, який пережив таку страшну війну і встав проти німців, не ховався. У нас були сотні партизанських загонів. І люди, казалось би, на радянську владу всі були ослаблені в основному, але відвоювали нашу свободу. І зараз на сході я не можу дивитись ту хроніку. 4 роки йде війна, а не бачу її кінця. Вони руйнують все, що побудоване руками нашого народу. Це люди, це не люди. Слава Україні! Героям слава! Ми запрошуємо всіх сьогодні приєднатися до загальнонаціональної всеукраїнської акції «Засвіти свічу» о 16-й годині біля пам'ятних знаків меморіалу та на підвіконнях своїх осель мільйони українців засвітять свічки. Хай кожен із вас засвітить цей день теж свічку вшанування невинно замучених українського народу. Хай сьогоднішня наша зустріч, зустріч пам'яті, залишить в кожному серці краплинку скорботи, болі і віри в майбутнє. Мітинг вшанування пам'яті жертв Голодомору на Україні вважається закритим.